Скажіть, будь ласка, а вам були якісь погрози, може, там, чи там умовляння там не агітувати от за такий Ні, образ такого життя? не було. Просто продавали там молоко з водою, як я купляла. Самі люди сердились на мене, що діти починають просити їсти в їх. Кажуть, і мене возить, що я пішки ходжу, в мене ноги болять, і он возять, я одну маленьку. І мене, а вони казали, ти велика вже, то мама якась така, вона чересчур любить свою дитину лишнє, сліпа любов. Так говорили, а так погроз не було ніяких. Просто продавали неякісні продукти. Я не купляла молоко, їздила з 30 кілометрів, купляла на базар. Натуральне, хороше. До кого ви ще маєте намір звертатися от у вашій проблемі? Ще до кого? Сьогодні я ходила до приймальню президента України. Десь на 9-ту годину, там сказали, ви не маєте права, ви тільки маєте право їсти суп, борщ і те, що вам скажуть. А мама моя каже, що за банан дитину мою посадять, значить мене, матір дитину. Вони сказали, да, за банан посадять, не можна, значить, годувати чим ти хочеш, є норми. У нас суп, борщ, картошка, там жарена, там котлетка. Я їй давала, ну не жарене ж, не можна ж дитині, печінка ж пропаде. Я варила кашу, молоко, у мене є книжка Спока американського спеціаліста, педіатра. І там написано раціон, я старалась до його дотримуватися, печінка, м'ясне, щоб було рибне, все як написано, більш-менш раціонально. Ну, дитина ні разу не боліла, я думаю, що я правильно. І доглядала, тепло одівала, дві шапочки, навіть літом шапочку одівала. Отже, шановні глядачі, які тільки долучились до нас, нагадаємо, що в нас жінка, в якої забрали дитину за те, що мама не хотіла робити щеплення, не годувала здоровою їжею, і за це місцеві органи влади та лікарі за документами вилучили цю дитину, таке визначення, і зараз дитина знаходиться в якихось незрозумілих сиротинцях, в які її перекидають час від часу. Отже, будемо слідкувати за розвитком подій. До подальшого.